Остання таємна телеграма громадянської війни. Москва, Ульянову Леніну. Сьогодні нашою кіннотою взято Керч. Південний фронт ліквідовано. Фрунзе. Та з останнім гудком врангелівських пароплавів в емігрантське небуття громадянська бійня в Україні не скінчиться. Ще рік в обнімку зі смертю блукатимуть степами Махно, Орлик, Маруся, генерал Хорунжий Тютюнник. Аж у листопаді 21-го трагічно завершить він останній свій зимовий похід. 3,5 сотні його бійців котовці захоплять у полон і порубають. Більшовики перемогли. А ми одержали оцей фронт. 70% населення не має роботи. В Україні немає хліба, немає ліків, мила, одягу, дров, нічого немає. Зруйновано і затоплено 600 шахт Донбасу, всі рудники Криворізького і Нікопольського басейнів. У дрімучих бур'янах заводи, залізниці. Навіть сама Україна тепер ампутований напівінвалід. Галичину з Волинню по живому тілу відтяла Польща, Буковину – Румунія, Закарпаття – Чехословаччина. Та й повернулися не всі. Пролилася велика кров. 1,5 мільйона людей загинули на фронтах, розстріляні, викошені епідеміями. Скорботними хрестами до них долучаються сотні тисяч життів, забраних голодом 21-го року. Ось вони, плоди політики воєнного комунізму. Від жахіть такого життя розрада єдина. Хильнути та й забутися. А отак верталися додому вони, вчорашні рубаки, захриплі в шабельних атаках помески, з витяжці перекопу, з великими надіями. Ну, а що вас тут дивує, зрештою? Один з провідних поетів тієї доби, Микола Зеров, пише в сонеті: «Як хочеться блаженних днів філістерства і супокої». Ви знаєте, революція і громадянська війна зблизька, вони виглядають не так привабливо, як в наших кінофільмах і в наших книжках. Звичайно, це страхіть. Звичайно, це пролиття крові, причому крові рідних людей. Бо цей розкол він пройшов через родини. Забаглося вождям кавалерійським наскоком перестрибнути прямісінько в соціалізм. Та від побачених реалій настрої дуже скоро змінилися. І тоді Ленін, гросмейстер інтриги, вдався до улюбленого фокусу. Один з істориків назве це знаменитим ленінським танго. Крок назад, ап, два кроки вперед. Зробимо тимчасовий відступ від соціалізму. Воєнний комунізм назвали ще історією. Хай живе НЕП, нова економічна політика. Крок назад униз до клятого капіталізму в ім'я майбутніх 2 кроків. Це був поворот, який починався із простого введення нової форми оподаткування. Замість забирання всього, що погано лежить, вводилось твердий податок, після решти якого можна було продати.
Це був мінімальний крок, але за цим крилася дуже велика стратегія. Стратегія – заспокоїти насамперед селян, дати стимул нагодувати зголоднілі мільйони. І враз усе змінилося. Зарухалося, ожило. Мільйонів звільнених від диктату селянських господарств нагодували і себе, і місто. Натомість непмани дали селу вдосталь краму, фабричних товарів. Відчувши полегкість, з більшовицьким режимом поступово стали миритися. Це було не просто відновлення інфраструктур і ринку, а також відновлення національної самосвідомості і використання її з метою повалення світового імперіалізму, як тоді говорилося. Кадрів, які знали б українську дійсність, вміли б говорити елементарно українською мовою і могли б керувати процесами, які відбуваються, я не кажу про культуру, просто на базарі. Таких кадрів не було. Люди, які хотіли керувати Україною, не знали цієї країни. І склалася така ситуація, що більшовики повинні були шукати союзу із колишніми їх політичними суперниками і противниками, і навіть, може, збройними ворогами. Але на цей момент, скажімо, в 23-му році, вони вже свідомо, більшовики України, вони приймають ті самі гасла, під якими боролися ці контрреволюціонери вчорашні. А там же гасла були дуже нормальні і прості, скажімо, Центральна Рада весь 17-й рік, то вклад тільки одне. Дозвольте нам українську пресу, дозвольте нам українську освіту, дозвольте нам, значить, там, українську літературу. На що временне правительство говорило, ні, такого ні, і бути не можете. Більшовики змушені були створити українську республіку соціалістично-радянську, яка б виглядала нібито вона самостійна, хоча всі структури силові були об'єднані під одним командуванням. Москва, 1922 рік. Перший всесоюзний з'їзд Рад. Україна разом з Росією, з Білоруссю та Закавказькою Федерацією підписує договір про заснування СРСР. Столицею більшовики проголосили Харків. Місто, мовляв, пролетарське, не заплямоване, як Київ, націоналізмом усіх отих центральних рад. Історики не пишуть, українці нарешті отримали територіально адміністративні рамки, що відображали їхню національну самобутність. У 22-му році Україна все ж здобуде те, чого ніколи не мала за царату. Не мала чітко визначених кордонів, не тільки мову, навіть ім'я в неї забрали. Вона то Малоросія, то Південно-Західний край. Самостійність і незалежність, звісно, декоративні, фасадні. Але тепер Україна – це чітко окреслені ціле. З власним урядом. За Україною – юстиція, судочинство, народна освіта, керівництво культури. Тогочасна українська влада вірить у можливість оженити ідею національного відродження з марксизмом. Нарком Шумський – є одним з палких прибічників цього задуму – мотор українізації. Освіта і культура мають стати вирішальними чинниками. Але в реальних своїх наслідках вона привела до лібералізації життя і до появи концепції коренізації, тобто установки на те, що будуть кадри корінної національності вирішувати все. А на Україні вона одержала назву «українізація». А далі стався вибух соціальний і політичний.
І як завжди при всіх вибухах, десь там з дна суспільства піднімаються нагору зовсім нові люди, зовсім невідомі діячі. Так, вони вже йдуть. Нові люди, обпалені порохом громадянської. Заради будучини мерзли на вітрах епохи, голодували, бинтували рани посмугованими солдатськими сорочками. Фронт зробив з мене більшовика. Це з автобіографії Миколи Хвильового. На фронті ж він ще Фітільов, син сільських учителів з Тростянця на Сумщині. 1917 року приколює до грудей два банти – червоний і жовто-блакитний. Хотів бути, так би мовити, українським більшовиком. З мене, звичайно, глузували, і я скинув обидва банти. Банти скинув, а переконань не поміняв. І в час Червоного Ренесансу дуже скоро стане символом українськості. Скинув смушеву папаху і шинелю молоденький Володимир Сосюра з селища Третя Рота понад Дінцем, щоб стати найтоншим українським ліриком за складом мислення і почуття. Новим дзвінким голосом заговорив музичний, сонячно-кларнетний Павло Тичина, поет першої руки в колі відродження. Виходимо вранці, як з печер, курить по всій країні. Замість квіток, шаблі, списи виблискують в долині. Довго ще в стрекотах стареньких ундервудів вижатиметься їм, молодим творцям, лихоманковий дріб кулеметів системи «Максим» задка тачанки. Українська література, вона теж з неба не впала. І це на той час, на початку 20-го століття, це була література, ну, європейського виміру і значення, я так гадаю. Не забувайте, що Івана Франка висували на Нобелівську премію, і коли б він ще трохи пожив, очевидно, він би її отримав. Ну, так складається історія. До речі, Лев Толстой теж геніальна людина, Нобелівської премії не отримав, а в російській літературі першу отримав Іван Бунін. Ну, а ми і досі, так мовити, про це мріємо і теж претендентів висуваємо. Так от, якщо говорити про це покоління, то, очевидно, воно мало, ну, найбільшу кількість претендентів на цю найвищу, як гадають, літературну відзнаку. Якщо подивитися от навіть на ці фотографії, то ви побачите обличчя, ну, я б сказав, осяяні внутрішнім світлом. Ці люди вірили в те, що ця революція, вона породить не тільки нове суспільство, вона породить і нове мистецтво. Так вони прийшли. У поняття України влили новий зміст. Не будь їх, воно, оте поняття, лишилося б тільки поетичним спогадом, розритою і знову заритою могилою. «Аз єсмь робітник», – з гордістю казав про себе Хвильовий у вірші до «Світній симфонії». Це вони – Майк Йогансен, поет і перекладач-поліглот, Володимир Сосюра та Микола Хвильовий – нерозлучна трійця однодумців і зухвальців 6 листопада 21-го, поскребованого ними, втім, дивною датою нашої ери, року 4-го, вони ошелешать публіку. Наш універсал до робітництва і пролетарських мисців українських. Однаково одгидькуючи всіляких неоклясиків, що годують пролетаріат заяложеними формами і життєтворчих футуристичних безмайбутченків, що видають голу руйнацію за творчість, оголошуємо еру творчої пролетарської поезії справжнього майбуття. Мідяною сурмою скликаємо до наших лав розпорошені творчі одиниці робітництва. Формуємо загони, організовуємо регулярну армію мисців пролетаріату. Наше відродження іде під прапором пролетарських революцій і кожним своїм нервом спрямовано туди, де маячать і горять під осіннім димком прекрасні озера Загірної комуни. Так, то був час натхненного діяння рук, що втомилося від шабель.
і давно прагли не зброї, а праці. Але й час гучноголосих декларацій, безоглядного ламання старої культури. А Київ заговорив до світу збудженим голосом Леся Курбаса з маніфесту художнього об'єднання «Березіль». «Березіль» твердо стоїть на платформі «Жовтня». Він об'єднує лише тих, хто бачить у пролетаріаті єдину реальну силу, в руках якої є розв'язання найголовнішої проблеми. «Березіль» за активність, за організованість, за темп, за американізацію, за останнє слово науки, за сучасність. Скептиків в шию. Це було бажання не то, що відмовитись від українського провінціалізму, так мовити, хутора і хати. Це треба було взяти, тому що це тримало за основу. Але не можна було далі жити на рівні корифейського театру. Треба було йти до Шекспіра, треба було йти до Гьоте, треба було ставити речі світового масштабу. Американізація пропонувала відкинення української розхитаності, українського такого, знаєте, почухав мужик, сказав, ну якось то воно буде, то не наше діло, перехрестився та й пішов спати. І, Курба завжди говорив, не можна сидіти під грушею. Українська культура довго сиділа під грушею, треба все-таки прокинутися і потрусити цю грушу і посадити новий сад, сад Сковородинський. У такій атмосфері і народжувалися спектаклі. Кожен негайно ставав суспільним явищем. З першого дня Курба скасував у театрі по батькові. Тільки імена, тільки на ти. Всі товариші, всі однодумці, птахи з гніздов'я Курбаса. На цій сцені відкрили всю силу свого трагічного обдарування Авросій Бучма та Іван Мар'яненко. Діамантами засяяли таланти Гірника, Чистякової, Любові Гекебуш. Прийшло й державне визнання новаторства. На кожну виставу Курбаса захоплена публіка просто ломиться. Уряд надає трупі фінансову допомогу. 215 тисяч карбованців. Гроші, як на той час, вельми серйозні. І ухвалює. Сам театр заслуговує змінити прописку. Переїхати до столиці. А Курба був людина європейської культури, європейської філософії, європейського рівня, так мовити, значить, знань, зокрема, знань в ділянці мистецтва. А як же він опинився в Києві? Він галичанин сам. І фактично для нього ближче була, скажімо, ця столиця Австро-Угорської імперії, скажімо, ніж столиця Російської імперії, чи колишня столиця Київської Русі, Київ. От там дуже цікавий епізод. Він розмовляв із своїм навчителем філософії Штайнером. Куди ж йому далі йти? От він кінчає університет, значить, а яка ж його стезя, так мовити, подальше. Штайнер його підвів до карти, пальцем показав на Київ, сказав, вам треба їхати от сюди. Той запитав, чому? Він здивований був. Це йому на думку не спадало. А Штайнер сказав, от там народиться нове мистецтво. Той знов припитав, чому? Він каже, там пролилося найбільше крові. І ця кров, вона і дасть абсолютно нове мистецтво. І театральне, і образотворче, і літературу нову вона народить. От такі були філософи європейські, він не помилився. Так зі світу кривавих, як рана барв, почнеться в живописі те, що здобуде в історії наймення українського авангарду. Українська академія мистецтв. При її заснуванні панувала тут, звісно, не антика з профілем Давида, яку й досі копіюють студенти в академічних класах. Але саме в 20-ті роки цей дах стане прихистком усіх новочасних мистецьких течій. Оновлюваний мистецький Київ притягуватиме художників різних національностей, немов магніт.
Самари приїде сюди викладати в художньому інституті Віктор Пальмов, уже широко знаний живописець. З 22-го стане викладати там еталоновитий киянин Олександр Богомазов. Світ відкриє його аж через півстоліття і включить до трійці найвидатніших футуристів Європи. Франк Марк – німець, Бочоні – італієць, і він – Богомазов – українець. Повернення з Пітера Казимира Малевича, хрещеника Київської рисувальної школи «Мурашка», зустрінуть з ентузіазмом. Автор всесвітньо відомого, але від того не менш загадкового «Чорного квадрата» вертався додому, заряджений бунтарством у малярстві. І в Європі заговорять про феномен Києва. Європейське ім'я Михайло Бойчук, глава цілої школи художників-бойчукістів, зробив ще до революції у Франції. Про нього схвально писав класик французької авангардної поезії Гійом Аполінер. Треба сказати, що ніхто з цих художників не був політиком. Політика була для них важлива тільки як запальничка. От справді ця більшовицька ідеологія багатьох запалювала на автономний творчий процес. Як кажуть французи, хто втюриться в собачий зад, в нім рози чує аромат. Для художника найголовніше – це надихнутися. Чим? Немає значення. Тому що потім вже йде якийсь оцей самий творчий процес. Так що 20-ті роки – це була доба певною мірою більшовизації авангардного європейського навіть мистецтва. А вже тепер йде доба дебільшовизації. Ми вже зневірилися, і досвід показав, що на більшовиків сподіватися годі. Тому вже художники шукають інших політичних джерел натхнення. Зараз та ідеологія не працює. Але колись, як називали більшовицькі ідеї, веселящими ідеями. У письменника Платонова навіть є п'єса про те, як данський мільйонер Стервецен хоче купити веселящі марксистсько-ленінські ідеї. Бо він каже, у нас багато грошей, нам нудно. Ви бідні, вам весело. Так що продайте. А завеселяючий газ новизни і свободи п'янив геть усіх. Оцей час невиправних романтиків і назвуть новаторськими двадцятими, червоним ренесансом, відродженням. Театр ставав виразно національним. В Анатолія Петрицького навіть Адам з Євою в українському баченні. Козацькі вуса, оселедець, Єва в запасі, в очіпку, не кажучи вже про своє, питоме, суто українське. У «Червоного ренесансу» є ще один впливовий прихильник, один з авторів першої конституції Радянської України, нарком юстиції Микола Скрипник. Старий політкатержанин, 15 арештів, 7 заслань, він був серед головних дійових осіб жовтневого перевороту. У 10 днях, які потрясли світ, Джон Рід не раз згадує його ім'я. Українізація дає перші щедрі плоди. У школах і вузах починають викладати отою, гнаною, неіснуючою мовою. Навіть імена українізували. Георгії стали Юрками, Григорії – Грицьками, Євгенії – Євгами. У держустановах для чиновництва відкрито мовні курси. За відмову вивчати українську мову можна поплатитися партквитком. Уже понад половина книжок і газет виходять рідною мовою. Тепер би так. У найвіддаленіших селах
У небуття поступово відходить темнота, неписьменність. Ліхнеп учить читати по складах. Але однією рукою сіють начебто розумне, добре, вічне, а другою? Під благопристойним приводом боротьби з голодом у 22-му році Кремль наказує негайно вилучити коштовності з храмів усіх віросповідань. Насправді ж хочуть насадити нову віру, марксизм. Ненажери попи грабували вас віками, тепер заберіть своє. Іменем робітничо-селянської влади у православних церквах з рис та окладів ікон не лише грабують перли з діамантами, розстрілюють священиків. Для чекістських бухгалтерів церковні дзвони, хрести, позолота бань, прикраси храмів і монастирів – не культове начиння, не предмети мистецтва, накопичувані віками. Клацають на рахівницях. Срібла – 37 тисяч пудів. Золото – 3 пуди, 17 фунтів. Гине мораль. Усе дозволено, бо немає більше заповідей Божих. Ця стратегія мала два обличчя. Перше обличчя було представлено Леніним, який був в основному залишався централізатором і людиною твердої диктатури, і як для якого введення оцих всіх нових поворотів проводилося одночасно із загвинчуванням гайок. І це операція, яка називалася «Операція», проводилася вона Дзержинським і Уншліхтом за прямої вказівки Леніна, полягала в тому, що треба було вибрати і вислати за кордон всю інтелігенцію. Кого за кордон, кого в табори. Кілька сот таких панів виставити за кордон безжально. Очистимо країну надовго. Ленін. У чорних списках, складених на висилку особливим бюро ГПУ, інакомисляща професура з сім'ями, письменники, відомі лікарі, кооператори, інженери. Розумова еліта України. Розчищають місце. Даєш нові пролетарські кадри. Агентура доповідала, вигнані з України професурі, за кордоном охоче надають кафедри. У Празькому, а надто в Українському університеті, відкритому для діаспори. Реакція Кремля миттєва. Постанова Політбюро. Про заміну українцям висилки за кордон, висилку у віддалені райони РСФСР. Нема чого тринькати валюту на посилення ідейних ворогів. А в Одесі мамі, де геть усе не як у людей, не почався раніше не. У відділку кіно гуполітпросвіти літній відвідувач з отих, кого дражнили буржуями недорізаними, малював фантастичні картини. У вас немає грошей на кіно? У вас будуть гроші на кіно, щоб я так жив. Віддайте кінотеатри в оренду колишнім власникам. Нехай самі відремонтують і крутять собі кіно. А частина грошей за квитки вам. Крихітним відділком кіно, канцелярська шафа і стіл. Заправляв непомітний радслужбовець на прізвище Капчинський. Він наважився на пропозицію, ризикнув і зрушив з мертвої точки весь кінематограф. Гроші кіскас орендованих кінотеатрів потекли. Скоро витанцюють стільки, що вистачить на кінофабрику. В держави на будівництво не проситимуть ані копійки. Репортери інтригували. Ви хочете поїхати на першу державну фабрику Вовку? Її в Одесі знає кожен. З вокзалу сідайте на трамвай і просто кажіть – на фабрику.
Вам дадуть квитка і вкажуть – пересадка. Адреса ж відома. Французький бульвар 33. Тут існувала колись кіностудія купця Харитонова. Сама Віра Холодна, найяскравіша зірка німого кіно «Полтавка», фільмувалася тут. Осінь 22-го года. Знаменательное время для украинской кинематографии. На этом месте, где раньше была небольшая частная киностудия, после большой реставрации и восстановления, наконец, становится первая кинофабрика в Ушку, и начинаются активные съемки. В первый же год было снято 18 фильмов, больших и маленьких, но 18. Кіно називали новою лихоманкою Одеси. Вся Одеса знімається. Предмет особливої гордості. Одеська кіностудія більша за московську. Їлі. Перший директор, ну, звісно ж, хто? Сміливець той, Михайло Капчинський. У майстернях так-сяк навчилися ладнати кінокамери, системи ПАТЕ. Але ж плівка, плівка. Врятував професор-хімік з університету Кирилов. З чудним ім'ям по батькові – анімподіст Алпі Федорович. Змивав шматки непридатних старих фільмів і заливав целулоїд емульсією власної рецептури. А тепер сміливо. Увага, мотор. Перший фільм ми знімали режисери німого кіно – Чардинін, Гардін, Перестіані. Крутиться, громадяни, крутиться кіно. З'явилися свої українські зірки. Першою роллю Амвросія Бучми в кіно буде Тарас Шевченко. А це іменитого Курбасівця знімає у фільмі «Нічний візник» режисер Тасін. Попутно виказує маленькі секрети кінематографа. Отак робиться тряска фаєтона, злива з пожежного бронзбойка, а дрімить дощик садового Римоненка. Трюки без каскадерів, не прогавте. В авто перескакує на ходу. Затяжка з класовим ворогом, золотопогонником. Кінчає перекур. Мить і Бучма знову в образі. ЦК у 25-му забирає Капчинського до Москви. Це з ним Мосфільм стане Мосфільмом. А в Одесі командувати кінофабрикою призначить революційного матроса Павла Нечаса. Скоро легендарні резолюції директора в тільняшці режисери переказуватимуть з уст в уста. Прошу дорогі декорації замінити доброю грою артистів. Та в матроса виявиться добрий нюх на таланти. Браму студії він широко відчинить для творчої молоді. А життя поступово входило в нормальні береги. На людину з кіноапаратом на вулиці скоро не озиратимуться. Кінодокументалісти поспішають спіймати швидкоплинний час своїм кіноком. Для нас з вами – нащадки. Чепурилися вулиці, будинки і модниці в перукарнях. Доступними стали звичайні людські радощі. Все відзеркалить вічності екран. Не пропаде тут жаден звук і порух. І нашу радість, біль і мрій дурман, чиєсь перо записує у зорях. Хоч опіум для народу заборонений, про вербну неділю непмани не забувають. Роблять свій гендель. На Великдень продають навіть паски. Хочеш – схаве, Христос воскрес, а хочеш – з серпом і молотом.
Пивовари з тресту «Українська нова Баварія» навчилися варити пиво такої якості, що йде на експорт, навіть у Пруссію. Не куштували часом. Подавали наше і в лондонському пабі, і в далекому Китаї. І кіношники, як бачите, не гребують. Говорить Харків. Це у 24-му відкрили першу в Україні радіостанцію. Людським голосом, диво-здив, балакає картонна тарілка. Все відзеркалить вічності екран. Увага! 25 травня 1924 року. Найперший рейс регулярних пасажирських перевезень на авіалінії Харків-Полтава-Київ. А як вам подобається неукраїнізована ще назва майбутнього аерофлоту? «Укрвоздухпуть». Так і пахне похорон. Все відзеркалить вічності екран. Алло, вас викликає Париж. Сільвопле, месье Курбас на зв'язку. Говоріть. На міжнародній виставці в Парижі в Україні окремий павільйон. В його оздобленні, до речі, брав участь недавній випускник Берлінської вищої школи образотворчих мистецтв Микола Глущенко, тоді ще емігрант. Кооперативна городина, плоди наших чорноземів, наші черевички у світовій столиці моди. А у Курбаса товар крутіший. У столиці Франції вистава «Березоля» за п'єсою Скотта, точніше макет конструктивістської декорації. Виконав її дивовижний оцей чоловік, художник Вадим Мелер. Ну, достеменний європеєць, чи не так? Після художнього училища в Києві шліфував свій талант у Дрезденській академії мистецтв, у вільних майстернях у Парижі. І от знову на берегах Сени. Курбас був все-таки тією людиною, яка пробила все-таки бреш в визнанні нашого мистецтва за кордоном. І в 24-му році Курбас перший, так мовити, привіз золоту медаль на Парижській виставі. Там виставили макет Меллера до секретаря профспілки Скотта. От, і це була Курбасова вистава, і її підняли просто на величезний щит. Росія тоді ще не була визнана, ні театр Вахтангова, ні МХАТ, ні, не мали таких заслуг. По суті, можна говорити про те, що Курбас проклав цю першу стежину, і після того Харків стає певною мекою. А Меллер, швед і голландець родом, став головним художником театру Курбаса, театру «Березіль». І Меллер швидко українізувався. Взагалі, в 20-х роках, мені розповідали старі інтелігенти, було престижно називатися українським художником, оскільки ситуація авангардова в Україні була сприятлива, так сказати. Так що Меллер, коли одібрав свою золоту медаль на всесвітній виставці в Парижі за макет конструктивістський спектаклю Курбасівського, він сфотографувався коло цього, значить, свого макету знаменитого в смушевій шапці. Виявляється, що фольклорне начало етнографічне і авангардове тут прекрасно сполучалися. Паризьких дамочок Меллер шокував своєю екзотичною шапкою-биркою, а вдома серед селян заломив на бакир, ну чисто свій серед своїх, швед і голландець, що став класиком української сценографії, поетом театрального костюма. І він не один. Нову українську культуру роблять люди різних національностей. У пролетарському Харкові не існувало ще будинку літератури імені Блакитного. І місцем зустрічей молоді письменники, художники, артисти обрали поки що кафе власника Пока на Сумській. У кожного завсідника тут був свій столик.
А в художника Анатолія Петрицького це була майстерня. Ставив мольберт де світліше, а моделі для портретів – ось вони, перед очима. П'ють нову Баварію, дискутують до ранку, читають з естради свіжі вірші. А ці дотепні шаржі – руки вже іншого художника. Карикатури в іланівських вістях він підписував просто – Сашко. Ну, звісно, що він – Олександр Довженко, ще не кіношник. Портрет Михайла Семенка. Пензель Петрицького зафіксував на першому плані. Помітили? Місце створення. Не існуюче тепер кафе Пока. А Семенко сам був футурист, приятель Курбаса, приятель Нарбута. Причому вірші його мали такий зоровий, скоріше, характер. Він міг написати такого вірша. «Ао, ао, ао, Павло, попаси корову». І там оця наскрізна літера «О» була оцим зоровим концептом так званим. Або він міг написати такого вірша, дадаїстичного, як тепер ми кажемо, «Неділя, понедільник, вторник, середа, четверг, п'ятниця, субота, воскресенье, перевод з українського». Причому він казав, що це унікальний вірш світової поезії, бо тому що тільки йому є відповідних на всіх трьох тисячах мовах світу. Ніхто не може цим похвалитися. Так що ця ігрова атмосфера, вона тут панувала і давала просто блискучий результат. З тісних стін нічного кафе суперечки виривались на шпальти газет, у літературні дискусії, в книжки. «Коли ми беремо курс на західноєвропейське письменство», – наполягав Хвильовий, «то не з метою підпрягти своє мистецтво до якогось нового заднього воза, а з метою освіжити його від задушливої атмосфери позадництва. В Європу ми поїдемо учитись, але з потаємною думкою за кілька років горіти надзвичайним світлом». Ми вже все маємо. І буйні фарби Петрицького, і конструктивну чіткість Меллера, і прекрасні звуки Верєківського, і незрівнянну поезію Тичини, Рильського і надзвичайного Лупаса. Цей перший період української влади, він є період саме української влади. До 26-го року ми маємо піднесення українського, власне, політичного менталітету. І Курбас стає речником цього піднесення. Йому здається, що мистецтво абсолютно все може. Розумієте? Він на цьому помилився, тому що в цій державі, де мистецтво, в принципі, не потрібно було, де воно було мусило чистити чоботи владі, він на це ніяк не міг іти, тому що йому здавалося, що влада мусить чистити чоботи мистецтві, і що якщо мистецтво влада не визнає, то влада банкрот. Ще не прогрівають моторів чорні ворони майбутні сталінські локомотиви історії. Сталін ще не пнеться на перший план. В рядовій ложі, гляньте, він ще десь збоку. ЦК РКПБ запровадив нову посаду генерального секретаря. Генсеком обрали Сталіна. І у президії він ще збоку. Поки що. Йому ще не до України. Раніше треба прибрати конкурентів, оволодіти партією і країною від Москви до самих до окраїн. Але в голові засіло міцно. Україна в радянській владі – найслабша ланка. І через рік на Соловецьких островах крижаного Білого моря перших в'язнів прийме слон. Соловецький лагер особого назначення. І це завважте за життя дідушки Леніна. Поки що тут по своїх ще не б'ють. Так трохи пострілюють політичних супротивників. Меншовиків, есерів.
Решту на путь істину перевиховують лісоповалом. А сюди ще не долинав стукіт соловецьких сокир, і вони все йдуть. Повертається не кінь історії придушена, але жива нація. Вже грізно і суворо вітають її сурми. Радітиме чи не найбільший романтик нашої прози Юрій Яновський. Українізація тривала. Один із лідерів українського націоналізму, Олег Ользіч, а це син, як ви знаєте, Олександра Олесі, теж великий поет, археолог і теоретик, він, аналізуючи ситуацію в радянській Україні, там, сидячи по той бік кордону, за збручем, значить, він дивувався. Він каже, подивіться, яка кількість шкіл, яка кількість вищих учбових закладів українською мовою, яка кількість книжок видається. Яка кількість фільмів українських з'являється, кого ж ніколи не було. Ну, царська Росія, пробачте, вона була настільки тупувата, що вона надавила просто справді цю народну ініціативу. Але це раптом все з'явилось. Тобто більшовики породили це явище, яке вони потім оголосили теж ворогом своїм і змушені були тратити колосальні зусилля на боротьбу з цим новоявленим українським націоналізмом, але вже під радянськими, під червоними прапорами. Що, мені здається, просто нерозумно було з їхнього боку. Бо цю творчу енергію треба було вести далі і завойовувати Європу. Вони ж були готові. Ну, зрештою, а хто зняв за Довженка його фільми? А хто поставив ті самі п'єси, значить, за Курбаса? А хто написав ті самі вірші за Тичину? Та його на початку 20-х років вже назвали найгеніальнішим поетом Європи. А закінчилося чим? Віршем «Партія веде»? Ой, веде. У березні 25-го Сталін ухвалив відрядити на Україну перевірену кадру Лазаря Кагановича. Розберися, що ці хохли понагородили із своєю українізацією. До нього главою українських більшовиків був німець Квірінг, син колоніста з-під Саратова, а Каганович родом з України, з села під Києвом. Харківський вокзал. Ледве сановний пасажир літерного московського спецпотяга зістрибне на перон. Шкода, що ви не чуєте, на всі боки вітається українською. Такий от вигадав сигнал. Свій, мовляв, повернувся до своїх. То була така українська, скаже Володимир Сосюра. Що краще б він говорив російською? За правильне руководство! За вірність партії! Не на словах, а на ділі! Под руководством! Артист. Резолюція, щоправда, пише з помилками. Зате безпомильно знає єдино правильний курс. Основа! Дорогого нам всім товариша Сталіна вперед! Вони все йдуть, тільки ж куди? Годинник їхньої недолі вже заведено. Минув як сон блажений час, і готики, і барокко, іде чавунний ренесанс. Байдуже мружить око.